17 лютого 2023 року в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулося підписання тристороннього договору про співпрацю з китайською навчально-інформаційною компанією та українсько-китайським центром шовкового шляху. Предметом договору став набір китайських студентів на навчання до Чорноморського національного університету імені Петра Могили за заочною та дистанційною формами навчання. Зустріч відбулася в онлайн-форматі. Представниками могилянки виступили ректор університету Леонід Клименко, перший проректор Юрій Котляр та тимчасово виконуюча обов'язки проректора з наукової роботи та міжнародного співробітництва Могилянки Алла Коваль. Під час зустрічі ректор ЧНУ Леонід Клименко коротко розповів про міжнародну діяльність університету та плани на подальшу співпрацю в межах академічної мобільності. Переклад та комунікацію між представниками здійснювала Маргарита Лимар, старша викладачка кафедри теорії та практики перекладу з англійської мови нашого університету. Наш університет кращий в місті Миколаєві. Ми класичний університет, в якому готуються студентів по всіх спеціальностях – гуманітарних, природничих, технічних, в тому числі медицина, право і так далі. На рівнях бакалавра, магістра, доктора філософії PhD і доктора наук. Ми державний, ми маємо статус національного, це вищий статус університетів в Україні, ми входимо в 50 кращих вузів України, ми перший в Миколаєві, в п'ятірку на півдні України. Сторони висловили щирі слова підтримки нашому університету, а також домовилися про майбутнє розширення міжнародних зв'язків.